Більше сотні дітей-сиріт з усієї області завітали сьогодні у гості до Святого Миколая. Вже третій рік поспіль колишні вихованці будинків-інтернатів разом з небайдужими волонтерами організовують у Тернополі зустріч дітей, позбавлених батьківського піклування, із чудотворцем. У гості до Миколая завітали і наші журналісти. З кожним роком у нашій області кількість дітей, позбавлених батьківського піклування, зменшується, кажуть організатори. Багатьох всиновлюють, а випускники шкіл-інтернатів продовжують піклуватися про своїх маленьких друзів. Наш Тернопільський обласний благодійний фонд, він складається саме з випускників інтернатів. Відповідно, то є неперервний такий зв'язок між тими, хто вже вчився в інтернаті, він відповідно знає цих дітей, відповідно, виходячи з інтернату, підтримуємо далі цей зв'язок. І таке кругообіг, такий постійний зв'язок з дітьми в дитячих будинках. Лише один раз у році Палац культури «Березіль» перетворюється на імпровізовану домівку Святого Миколая. Тут оживають казкові герої та працює справжня майстерня різдвяно-новорічних прикрас. Ми організували так декілька 8 майстерень. Це буде в нас різноманітні. Це буде розпис камінців морських, буде декупаж свічок, будуть відкритки з квілінгу, також будуть іграшки з фетру, будуть різноманітні вирізання сніжинок, також буде розмальовка з тісту і розмальовка глини. Ось тут акриловими фарбами оздоблюють камінці. Ми будемо пробувати різні техніки, будемо прикрашати їх блискавками. Взагалі діти зможуть тут проявити всю свою творчість, все своє бачення, що вони захочуть. Таких в нас якихось правил сьогодні немає, тому діти будуть те, що вони вважають за потрібне, переносити на камінчик. І цей камінчик буде їхнім таким талісманчиком. У Тернопільській області 14 шкіл-інтернатів, де виховуються сотні дітей-сиріт. Кожен з них з нетерпінням чекає новорічних свят, бо тоді до них приїжджають політики, високе керівництво та громадські діячі. Бажання у цих дітлахів скромні. Ніхто не чекає на дорогий смартфон чи планшет. Вони мають найщирішу віру, і такий подарунок буде безцінним для кожного. І я розповів, він мені приніс цю карточку. Ти його бачив, так? Угу. Ставав на коліна, закривав очі, складав руки і молився. І Миколай тоді почув. Що він почув? Що ти хочеш щастячка, здоров'я, так? Розкажи, все що. І потім, як я спав, ангели прилетіли і слухали мою молитву. Серед малечі тут і студенти Коропецького військового ліцею-інтернату. Мрії у наших майбутніх захисників професійні. Дуже зараз хочеться, щоб закінчилась війна, бо немає спокою в Україні, щоб всі солдати повернулися живими додому, щоб в нас і в них було мирне небо над нами. Марічці 6 років. Вона вже першокласниця Бережанської школи-інтернату. Але про навчання ще не надто хвилюється. У Миколая просить іграшки. А що ти просила у Миколая? Ляльку. Ляльку? А знаєш, яку вже? Що говорить і ходить. А щоб чудотворець був щедрим, запрошує його на свій виступ. А ми завтра виступаємо в автомозалі, там нам будуть подарунки здавати. В себе в школі виступаєте, так? Миколая запросиш? Так. Святий Миколай без сумніву почує усіх діток – і чемних, і бешкетунів. Всі діти чемні, не можна говорити, що вони не чемні, а побажати хочу дітям, перш за все, сильного здоров'я, щоб багато любові, саме багато любові від батьків, від близьких, ну і також здійснення всіх мрій –